Кімнати першокласника і на другий день поспіль без мобільного зв'язку. Розповідає, перед заняттям у логопеда пише повідомлення вчителю та чоловіку з дому. В роботі дуже складно було зі зв'язком, неможливо було ні зателефонувати, ні елементарно там смс-ку написати. Тобто на вулиці зовсім зв'язку не було. Тобто, ну, наш телефон був як безполезний, можна так сказати. Слава Богу, що хоч вдома був інтернет, то дитина займалася перший клас дистанційно, займалися ми на домашньому інтернеті. І по інтернету пишуть, що сьогодні ми будемо, завтра ми там не будемо. Ну, то тільки так, тому що вдома є інтернет, Wi-Fi, ми можемо написати спокійно, там Viber, Telegram, всі діла. А так, якщо вийти на вулицю, то на зв'язку зовсім нема. Не витримала на другий день і придбала стартовий пакет іншого оператора місцева жителька Віра. Сейчас сети нет у нас такие старые, поэтому мы купили лайк. Потому что звонки надо, интернет нужен. Змінила мобільного оператора і Оксана. Говорить, в точці продажу забрала чи не останній стартовий пакет. Критично. Критично. Не можу зв'язатися з сином. Тому вирішила купити лайф. Що кажуть, чи вистачає зараз пакетів? Така, ну, от, скажімо так, самий простой, все, що залишилось. В одному із продуктових магазинів міста не працює касова система та термінал, розповідає продавчиня Лариса. Люди не можуть терміналом користуватися в магазині. Якщо є готівка, людина може розрахуватися. Якщо немає готівки, люди просто уходять і не купляють товар. Інтернет теж. Перезагружаємо без кінця, без краю, щоб можна було показати там налоговій, допустим, наші продажі. Утром взагалі система не запускається. Вчора я десь чоловік 10 тратила. Це в основному робоча перевозка, коли йшли люди з роботи, в кого немає готівки, вони просто йшли без покупки. З 12 грудня у різних соціальних мережах шахраї почали виставляти інформацію щодо грошової компенсації за збій у роботі «Київстару» від імені компанії, розповідає старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Максим Гусар. То надсилання грошових коштів, наче за компенсацію. По факту це буде фішинг. Перейшовши за цим посиланням та ввевши облікові дані ваших банківських карток, таким чином будуть списані грошові кошти. Або ж буде отриманий несанкціонований доступ до ваших облікових записів в соціальних мережах. 13 грудня гендиректор компанії «Київстар» Олександр Комаров повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, що наразі фахівці працюють над відновленням сервісів. Завершити роботи планують до вечора 13 грудня. Єлизавета Кротик, Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.